на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що цю годину на студійному годиннику 7.42 ми працюємо наживо. І, друзі, оскільки ми працюємо наживо, тавтологічно так трохи так, хочу нагадати, що у нас є номер, тому телефонуйте, ми хочемо з вами спілкуватися. Наш номер 76-92-40. Код міста 0512, нагадую, для тих, хто буде телефонувати з мобільного. Отже, друзі, давайте ми дійсно поспілкуємось про щось хороше і позитивне, так, тому що наш такий інформаційний блок, насправді, якщо дивитись, так, за настроєм був достатньо кримінальний, негативний. Не дуже, так, позитивний. Отже, мільйон дерев за 24 години. До акції «Озеленення України» запрошують і миколаївців. Мета – відновити екосистему України та світу, розвинути екологічну свідомість всіх людей планети, а також створити колективну історію успіху і показати себе і світу, що ми, українці, разом можемо набагато більше. Ну і більше інформації ми сьогодні дізнаємося від гостя нашої програми «На всі 100», ініціатора цієї акції Романа Бурова. Романе, вітаємо вас у студії Радіо Миколаїв. Добрий ранок. А як у вас настрій, як у вас справи? Ну, такий бойовий. Це добре. Як сказати. Так, ну насправді бойовий у вас і задум. Мільйон дерев за 24 години. Ось я не знаю, в мене насправді не укладається, наскільки це реально. Ну, в принципі, це реально, але яка ж кількість людей необхідно? Ви навіть запустили флешмоби в соцмережах, як в Інстаграмі та Фейсбуці. Про це ми поспілкуємося трохи згодом. Я зараз пропоную поспілкуватися про те, як виникла ця ідея і хто вас до неї підштовхнув. Ну, взагалі, смотрите, я просто до вот этого флешмоба был обычным волонтером. Ну, я занимался, у меня есть своя группа небольшая, которую я организовал в социальных сетях. Она называется «Люблю свой город». И мы с определенной группой людей просто занимались какими-то локациями. Мы убирали там, пластик собирали. Мы вот на территории, если знаете, территория есть маяк по проспекту Октябрьскому. Там есть небольшой сосновый лес. Такой, там очень активное место, люди любят туда выезжать на природу с детьми, отдыхать. Но он был настолько грязный, и я тоже туда просто дело в том, что любил приезжать отдыхать. И когда я видел это все, и вот по сути это был первый такой толчок вот к моему мировоззрению, вот что я увидел и захотел немножко изменить хотя бы своими силами. А я думала, що вас надихнув наш миколаївець Вадим Серцев. Я думаю, що ви за нього чули. А потім я вже про нього слышав. Понимаете, сначала... Легендарна людина для Миколаєва, дійсно. Да, да, он вообще, им можно действительно восхищаться, как бы, и я только двумя руками за, чтобы он всегда остался в памяти людей. Ну, дело в том, что, ну, я не знаю, можно ли рассказать эту предысторию, или у нас мало времени по поводу... Ну, в принципе, час ще є. Так, час вистачає. Да. И вот все началось с этого леса, по сути. И как-то вот оно затянуло, и мы занимались всякими такими локациями, а потом я услышал, увидел про вот этот флешмоб. Мільйон деревьев за 24 часа. И я тоже этой идеей вдохновился. Как бы. И я подал заявку быть амбассадором. Ну, я не подавал заявку. Да, я не подавал заявку на координатора. Ну, как вчера мне сказали, как сама судьба изменила меня в другую сторону. Получается, амбассадор – это человек, который должен посадить 200 саженцев. Как бы я думал, вообще это даже смогу своими силами сделать, как-то вот с помощью нашей группы и тех людей, которые в ней участвуют, собрать на 200 саженцев, найти какую-то локацию небольшую, потому что 200 саженцев – это не сильно много, как бы, и подал заявку. И начал уже готовиться, как бы запустил в своей группе вот этот флешмоб. Да, как... Так само, озеленення України, правильно? Да, да, ну я хотел под этой гиды как бы все сделать. Тобто, щоб не тільки Миколаїв долучився, а й у різних куточках України, правильно? Всеукраїнський флешмоб запустила київська компанія, как бы, во главе Анны Крисюк. Она является, я вот точно, извините, забыл, она участвует в Книге рекордов Украины, получается. Она одна из основных. Там, цього руху озеленення, так само Україна? Так, так, так. І вона є ініціатором, і вона хоче занести цей рекорд до Книги рекордів України.
Тобто це вона вам запропонувала все ж таки мільйон дерев за 24 години зробити цю акцію? Тому що ви зазначили, що спочатку ви хотіли своїми силами, так? У вас є група людей і 200 саджанців ось назбирати на них, а потім їх посадити. Вони мене вдохновили долучитися до цієї акції. Ну, навіть, а мається на увазі мільйон, так, на всю Україну. Так, це ж не то, що мільйон дерев в Миколаїві – це забагато, так, за один раз принаймні. Так, ні, многі люди, кстати, воспринимають. Хто-то даже в коментарях писав, это что, посадить от Николаева до Херсона? Ну, хотя написано, что это на всю Украину. Действительно, очень есть много информации, все расписано, как бы, ну, как-то вот люди видят иногда не в том направлении, как бы. Ну, або, як у нас люблять люди, не дочитувати до кінця, так? Так, так, вони можуть прочитати заголовок. Не дочую, то придумаю, давайте так краще казати. Додумують, виходить. І потім мені позвонили, як би, і сказали, Роман, ми бачимо вашу активність, не хотіли би ви стати координатором області. Ну, я затянув пояс і вирішив спробувати. Де 200, там і 1000, так? Так, де 200, там. Тобто на Миколаїв потрібно десь приблизно 1000 саджанців, так? Ну, 1000 для Миколаєва це на самом деле дуже мало. Якщо б долучились до цієї, якщо б присоединились до цієї акції, городська влада, лісхози, як-то, ну, інші організації, это было бы делать, можно было более масштабно, потому что есть какие-то плановые высадки еще у нас в области. Но получается, на самом деле, до вот этой акции так мало времени, что, скорее всего, не получится это все так масштабировать в таком... Ну так, это же потребнее, если мы говорим про Миколаївську міську раду, так, певна документация, якось все это підтвердити. Да, и плюс вот эта бюрократия, она забирает огромное количество времени, чтобы получить какое-то разрешение, это просто... Ну але так, слухайте. Дерева просто так висаджувати у нас в такій кількості, наскільки я розумію, не можна. Чи все ж таки потрібно якось, ну, узгоджувати? Ну, має бути дозвіл, правильно на це? Правильно. Смотрите, і для цього ми, от чому ми вибрали локацію парк Дружба. Взагалі, ініціатор, як би, теж, і цієї локації є Олег Гордій. Це теж журналіст свідок, як би, и он тоже, наш коллега. Да, да, он тоже печется очень за этот парк, как бы, и он говорит, Рома, вот есть парк, вот есть локация, его, он перешел на городской бюджет, как бы. Есть много пустых мест, заброшенных, как бы, давайте посадим там. Ну, и я подумал, ну почему бы и нет. Плюс нам пообещали, это самое главное, это полив. После посадки буде організован полив. Тобто, що, що будуть люди, які будуть стежити за цим? Так, так. Парк на балансі міста, так? Парк на балансі міста вже. Ну, звісно, бюджет ще там не виділений на його восстановлення, але вже іщуть проєктанта, який буде робити проєкт самого парка. Якби, по суті, його хочуть восстановити. От, давайте так. І от этот вот наш небольшой, вот эта вот небольшая посадка, ми посадимо її в одній локації. И когда будет, когда будут делать проект, ее впишут уже в проект как существующий. Вот, вот таким мы путем, пойдем путем. Чуть-чуть как бы за, задним путем. Але мы посадим, таки... а потом эти деревья внесут в парк. Але все ж таки, знаете, у вас така підтримка є. Ну, я не один раз бачила і в соцмережах, так, що вас підтримують фотографи, журналісти, вас підтримують блогери. Достатньо відомий сімейна пара блогерів, ось Віталій та Анастасія Богомолови. Ну, мені здається, що з такою підтримкою насправді це легко зробити. Ну, легше, не легко так, але легше трохи зробити. Ну, так. Да. Я от за блогерів, звісно, ну, якщо чесно, дійсно дуже благодарен. Я не ожидав. А ви їх просили, чи вони самі вирішили звернутися і допомогти? Я обратився. Я обратився практично ко всім блогерам, але суть в тому, що вони одразу підтримали. Ніхто там не захотел какого-то там выгоды для себя, что они просто ребята поддержали. А потом оно пошло как накатом. Увидел другой блогер, что тот блогер поддержал. Ну, знаете, как... Информационное поле так, начало працювати. Да, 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 да. Яна Беляева поддержала, Лена Зефирная, там, Богомоловы, Виталий, Настя поддержали очень хорошо. Щоб так, знаєте, тут хочеться побажати, насправді, щоб так підтримувала наша міська влада. Ось ці всі ініціативи, як підтримує нашу владу. І на фоні от цієї волни, коли пішли блогери, що мені почали дзвонити різні вже компанії. От буквально вчора дві IT-компанії дзвонили. Вони теж хочуть підтримувати. Вони хочуть допомогти, вони хочуть і фінансово, і хочуть допомогти організації, може і продвіженням.
Ну, опять же, мы упираемся в то, что у нас совсем нет времени. Сейчас начинать финансовую кампанию поздно. В чем смысл? Смотрите, наша основная задача – это купить саженцы. А саженцы уже нужно купить. Мы, по сути, уже звонили в питомник, мы планируем покупать в понедельник. Так скільки все ж таки саджанців ви плануєте висадити в Миколаєві? Скільки очень необхідно придбати? Очень хотим тисячу. Очень хотим тисячу штук. Ми знайшли питомник там, де саджанці стоять по 75 гривень за штуку. Грубо говоря, тисячу штук – це 75 тисяч гривень. А що це будуть саме за саджанці? Так, бо миколаївці почали писати, аби не платани, так? Не тополі. Покамість планується… Так, з тополем у нас ситуація не дуже гарно вийшла. Покамість з платанами теж. Планується берьоза, ліпи. Очень хотим посадить хотя бы немного павлонии. Можно будет чайок потом заваривать. Да. Очень хотим немного посадить павлонии, но очень много тоже критики поступает. До речі, по поводу деревьев. Павлонии, как раз Вадим Серцев, здається, він давав как раз ось ці саджанці просто так. Да, да, да. То можно навіть до нього. Они настолько нежные, и им нужен определенный период, чтобы они хотя бы набрали какой-то рост, для того, чтобы их не сломали, не украли. И вот мы Має бути догляд. Так, да, ми сумніваємося, виживуть ли вони в тому парку, їх там просто можуть огородники, садовники просто викопати і забрати. На жаль, так, у нас в Миколаєві є таке. Якщо б у нас була б якась ще локація більш така, где-то, може, в місті, павлоні б дуже класно б смотрелися. Вони настільки красиві. Можливо, потім влада хоча б допоможе з відеофіксацією. Насправді, це мені здається. Ну так, зараз це практикується, тим паче в парках. Звідки ви будете брати кошти, так? Чи будуть залучатися якісь благодійні організації, громадські? Чи те, що допоможуть наші містяни? От всі средства зібрали жителі міста. Ну, вже всі. Я так розумію, що вже є якісь... На даний момент зібрано в пределах 40 тисяч гривень. Ну, в принципі, це трохи більше, ніж половина. Да, да. І це вже непогано. Это, зібрати гроші з... с жителей, как бы с ребят, довольно-таки, я не ожидал, что мы соберем даже такую. Ну, мы уже как бы рывок, но у нас есть еще несколько дней, и мы думаем, что мы еще дособираем какую-то сумму и практически впишемся в то, что мы хотели. А як людина може, наприклад, долучитися? Нас хтось зараз слухає і каже, я хочу... Хочу долучитися, так, допомогти саджати ці дерева. Так, можливо, так з фінансами не дуже добре, тому що всяке буває, а ось людина може своєю працею якраз допомогти. От за це я, кстати, очень сильно переживаю. Ну, скажу почему. Потому что, например, если мы купим там 600-700 саженцев, например, а людей идет там 1000, мы просто не можем обеспечить даже деревья. А скільки? Ага. Так, желательно, конечно, чтобы, если человек приходит, он чтобы хотя бы или пришел со своим деревом, со своей семьей, или помог купить хотя бы одно дерево, чтобы мы могли каждому человеку дать хотя бы один саженец. До речі, насправді, ідея про те, щоб людина сама прийшла зі своїм деревом, мені здається, це теж така непогана. Конечно. І вона потім буде відчувати да, ось цю відповідальність за це дерево. Вона навіть може взяти шерство над цим деревом і прослідити, щоб воно поливалось і росло. И наблюдать за ним, как оно растет. Просто, смотрите, у нас 13-го, вроде бы с 12 по 14 начинается садовая ярмарка возле юности, да, если не ошибаюсь. Так, там традиционно проходит. Вот, да. И я думаю, что люди, например, могут выбрать себе, поехать купить саженец живую, как бы. А по поводу какой саженец, они могут написать мне, я думаю, что уже везде можно меня найти, там, Роман Буров или Инстаграм, или Фейсбук. Ну, вы, в принципе, активно, открыто отвечаете, да, правильно? Да, я всем отвечаю, у меня нет такого, чтобы я никому кому-то не ответил. Не буду сперечатись, так само написала, нам відповіли, ось, да. Власне, я могу чуть-чуть с задержкой, потому что у меня все мы разумеем. Да, лента, а мне еще приходится отвечать на комментарии, это еще более такое, а у меня столько скринов. Довольно-таки уже негативних коментарів, які, критикуючих, це просто... В чому саме критика? Де людям не подобається? Так, самый интересный пока на даний момент, это то, что уже кто-то сказал, что мы хотим там построить какой-то гипермаркет. А тим самим ви вибиваєте, так, землю? Мені здається, що на гіпермаркет потрібно набагато більше грошей. Це
просто для мене було взагалі. Ну, у нас дійсно люди люблять такі ось конспірологічні теорії, так? Теорії я знову. Думаю, що тут насправді проблема навіть не вас і не ваші ідеї, а проблема в тому, що люди завжди чекають якийсь підвох, що їх хочуть обманути. Людей ми не звинувачуємо, ну, так, така поэтому, у нас ситуація. Тому я не обіжаюся, я це сприймаю немножко з юмором, як би, ну, этот факт є. Ну, так. Потрібно, можливо, якось таку більш інформаційну кампанію проводити, розказувати людям, що ось є така акція. Можливо, люди не до кінця самі розібралися. Так. Ну, така ситуація. Я от зараз, якраз от після вашого ефіру, от прямо зараз виїжджаю в Київ. От я вихожу, сажусь в машину, їду в Київ, на, у нас буде совіщання всіх координаторів області. Якби ми посмотрим, що зараз. Тобто ще інших областей України, так, які долучилися теж до так, цієї акції. Так, всі області. Всі долучилися. Все. Приємно, ну. Так. І ви знаєте, ми тут казали, що часу так залишається небагато, навіть мало, але ми так і не зазначили, що ось озеленення має відбуватися паралельно 21 березня, правильно? 21 марта в парку Дружба, це основна локація. Я вилежу даже як проїхати автомобілем або пройти пішком відео. Я спеціально зняв, як би, як проїзд вот этот вот, щоб людям було понятніше, як туди добратися. Ось так, дякуємо вам. Чудова ініціатива, дякуємо, що запроваджуєте її у нас в Миколаєві, підтримуєте такі хороші, дійсно, по-справжньому хороші акції. Так, тому, друзі, нагадаємо, що сьогодні з нами був координатор Миколаївщини, так, Роман Буров, і він розповів нам про акцію «Мільйон дерев за 24 години». Давайте будемо озеленювати нашу країну разом. На цьому будемо завершувати нашу програму «На всі 100». Так, друзі, нагадаю, що у цю годину для вас, як завжди, працювали Світлана Вовк та Денис Бобков. Ми ще з вами обов'язково почуємо. 100% енергії ранку.